Свій маленький будиночок під Києвом, поруч ліс, рожева мрія багатьох пересічних українців. Для власників цих домівок у селі Березівці під столицею мрія таки здійснилася. Але тепер у них можуть усе це просто відібрати. Один прекрасний день приходить ко мені на мій адрес письмо, не письмо, а отримати на площі заказне письмо. Ну мало ли що, я пішла. Коли я пішла, я відкрила письмо, я одразу призвонила дочері, адвокат Ярослав Зейка. У листі просто шокуюча новина. Жінка начебто незаконно володіє ділянкою, де побудувала свій омріяний будиночок. Рішенням судів договори купівлі-продаж земельних ділянок належних Ткаченко визнані недійсними. Це означає, що так само незаконно купили землю, лише подумайте, ще й усі її сусіди. А це аж 70 ділянок, де зараз уже стоять готові і обжиті будинки. Ми купили участок в 2009 році. В ноябрі місяці заключили сделку, все нормально, все офіційно. Я особисто передивилася у трьох юристів по базам, що ці бази, вони дійсно чиста дана земля, не в арешті, не під заставами, дійсно чиста. Але ось претензія, аж за 8 років. Чому вони отримали її лише зараз і лише після того, як побудувалися і звикли до своїх осель? Всі ми купили в 10-му році. Поки не побудувалися будинки, ніхто до нас ніяких не мав претензій. Як тільки тут побудувалися будинки конкретно, тоді прийшов лист сюди одному з наших сусідів, в якому конкретно в першу чергу пред'являлось домовлятися. Як домовлятися? А дуже просто – знову заплатити за свої ж ділянки. Щоб уникнути судових спорів, домовлятися про компенсацію. Тобто це 500 тисяч доларів за сутку. Верніть нам нашу землю або компенсуйте за неї. Тобто бери свій будинок, когось куди хочеш. А тепер нюанс. Усі земельні ділянки березівці купили не в самої власниці, а у її представників за довіреностями. Натомість тепер домовлятися вимагає власниця. Землю ми купляли в представників. Наприклад, ми в Осіпової Олени купляли, хтось в Полякової, хтось в Лемешка. Тобто це ті люди, які по довіреності від Ткаченко Лариси Володимирівни продавали ці землі. Спільна біда їх об'єднала. Зрозуміли, що захиститися можуть лише разом. Їхній юрист уже з'ясував. Люди стали жертвами однієї шахрайської схеми. Та ще й такої, що може затягнути в пастку кого завгодно. У 2007 році Ткаченко Ларисі в спадок дісталась земельна ділянка загальною площею 10 гектарів. От. Ці 10 гектарів були в подальшому розподілені на менші земельні ділянки. Ці менші земельні ділянки протягом 2009-2011 років були розпродані за їхньою ринковою вартістю фізичним особам. Продаж Ткаченко Лариси відбувався, так би мовити, з дефектом первинного документу. Дефект документа – це виявилося підроблений підпис. Саме він дозволив згодом скасувати через суд усі угоди. Хто ж тепер претендує на давно продану землю і пропонує домовлятися за величезні гроші? Це киянка Лариса Ткаченко. Жінка стверджує, ще 2007 року в шахраї підробили її підпис під довіреністю. І продали усю її землю. Я нічого не підписувала. Да, у мене є експертизи. І по уголовному ділу дві експертизи, і по Макаровському експертизи три. І везде написано, що я не підписувала. Посвідчував цю угоду приватний нотаріус Олександр Перевертун. По поводу мене, і мені дали відповідь, що земельні мої ділянки всі перепродані, ну, по довіреностям. Потім я пішла к тому нотаріусу Перевертун, я пішла к Перевертуну тоді, і там я узнала от, о тому, що все продано. Цей нотаріус кілька років тому позбавлений права посвідчувати угоди. На його рахунку десятки сумнівних справ, бо довіреності у нього примудрялися підписувати і люди, що насправді перебували за кордоном, і навіть давно мертві й поховані. Багато хто з його жертв досі безрезультатно намагається повернути власне майно. Адвокат Лариси Ткаченко Ярослав Зейкан каже, а 6 років домагалися скасування підробленої довіреності. І 2013-го таки виграли суд. Тепер, за його рішенням, нові власники землі мають усе повернути.
вона стала жертвою шахрайства. А наше законодавство так написано, що останній власник повинен її повернути. На жаль, вони не йдуть нормальним шляхом. Ми з ними поки що не судимося. Ми запустили... Ми їм писали листи, тому що ми хотіли б мирним шляхом. Ви розумієте, деякі з них людей доброчесні. Але доброчесні покупці не розуміють, чому за свою землю вони мають платити ще й вдруге. Оплатили, за все оплатили, строїлися, говориться. І сьогодні я должна йти індивідуально беседувати насчет того, як, щоб отдати, продати їм опять оплатити опять за цю землю, за що. А ще не розумію, чому жінка та її адвокат не наклали арешт на проблемні землі, аби, поки тягнуться суди, шахраї не продавали їх по кілька разів. Звісно, підозрюють змову. Коли купляли землю, ми, звичайно, перевіряли, що на неї не накладений арест. Нам дали дозвіл у всіх органах, державних органах на будівництво. Нам дали адресу сільська рада, наші будинки введені в експлуатацію. Тобто все йшло поступово. Ні на одному етапі не було того, що ця земля десь чи в арешті, чи в неї якась спірна. Хто з ким змовився заради такої немаленької наживи? Ті, хто тепер вимагає гроші за ділянки, кажуть, то з арештованою землею, мабуть, махлювали в управлінні земельного кадастру. І поділили, а коли ділять ділянки, дають нові кадастрові договори. І вийшло, що ті заборони ніби на них вже не діють. Та й судиться екс-власниця не з останніми господарями, а фактично з мертвими душами, що на вершині шахрайської схеми. Називають їх підставними. Ми допускаємо, що вона підставна особа, якій перепродали земельну ділянку. Дві земельні ділянки продали, і з цих двох вона зробила чотири, і, мабуть, вона вже перепродала ще третім особам. Ті самі підставні ніколи не прийдуть до суду. Землі у них давно немає, тож і забрати нічого не можна. Але запитання, хто ж і навіщо їх підставив під сумнівну угоду? Де справжній власник? Позов на тих представників, хто продавав. Вони навіть не зацікавлені, щоб вони явилися. Мета кількарічної тяганини, щоб нерви у власників здали, треба лише змусити нових хазяїв вдруге заплатити за свою ж землю. А поки не дадуть гроші, житимуть у страху. Може, десь в якомусь з наших чесних судів, тихенько і без їхнього відома, ділянки у них відберуть. А вони про це й не знатимуть. Але найстрашніше – проблемні ділянки у їхньому селі продаються й досі. І жертв цієї сплячої афери може побільшати. До сих пор вони продаються, показуються, сюди приїжджають зацікавлені особи, дивляться, кого це цікавить. Ми навіть плакат там повішали, що земля в арешті. Йдуть суди. Да. Все рівно їх возять вночі, возять, коли темно. Багато людей шоковані, коли узнають, як це так. Ось так, попри так звану відкритість і прозорість реєстру, попри підвищені зарплати чиновників, які нібито й не повинні вже за хабарі йти на злочин, ось так жертвою подібної афери може стати абсолютно кожен. Абсолютно нереально підказати, у нас проблемний участок, або не проблемний. Тобто він навіть може бути там чистий, там, тому що мошенники як? Вони по цепочці працюють. Тобто одному, второму, третьому, п'ятому, десятому продали, ну, схема чиста. В цій схемі участвують, ну, крім основних фігурантів, десятки підставних ліц. Де, зрештою, у цьому ланцюзі з'явитись саме ви, не зрозуміло. Але очевидно одне – не на вершині. Тож, перш ніж купувати квартиру чи землю не у власника, а за довіреністю, добре подумайте. Можливо, колись за 5 або навіть 10 років на порозі вашої затишної оселі з'явиться людина і повідомить шокуючу новину. Усі ці роки вона судилась саме за вашу нерухомість. Зрештою, суд виграла, і тепер вам лишається лише одне – або збирати гроші на відкуп вдруге, або ж збирати валізи.